Люди просто беруть, навіть якщо ти маєш якогось знайомого, наприклад, в Канаді, чи ти маєш в Австралії, чи ти маєш в Словенії, ти береш шматочок словенською мовою, чи англійською, чи іспанською, чи португальською, італійською, і посилаєш своєму знайомому. І це працює. Як би мала допомогти нам зараз? Чи могла би нам зараз якась країна допомагати, ну, крім того, щоб лікувати наших там постраждалих, та? В вирішенні тих питань, які в нас зараз залишились. Кримом, з Севастополем. Дуже, дуже багато країн допомагає, це не обов'язково видно, це не обов'язково афішується. І не тільки на такому рівні, що от взяли там лікувати постраждалих. Зрозуміло, їх треба брати, їх треба лікувати, нема питань. Але коли два американські кораблі просто оголосили тривогу на своїх кораблях, то Владимир Володимирович Путін не міг цього не замітити, не зауважити в Чорному морі, які увійшли. Тобто це така скромна, ненав'язлива допомога, яка нібито, ну що, ну, оголосили тривогу на американських кораблях. І це добре. Це один аспект. Другий аспект є мобілізація чисто фінансова. Зараз головна загроза, можливо, навіть не стільки ця загроза сепаратизму, який, здається, в Криму ми подолаємо, а загроза дефолту країни. Після того, як ми подолаємо в такому фізичному різного роду сепаратизми, різного роду там ось всі розрухи, які в нас є, перед будь-яким урядом, який прийде після того, буде єдина проблема. Казна розкрадена вщент, просто вщент. Ці мародери вже пустилися були берега зовсім. І в результаті ми отримали розбите корито через 4 роки їхнього правління. Зараз мобілізуються і міжнародні фінансові організації, і Європейський Союз як структура, і Сполучені Штати як структура, і всі інші для того, щоб все-таки зараз підтримати. Росія в цьому контексті стверджує, що ну, мало що ми обіцяли Януковичу. Це ж Януковичу, а не Україні вони обіцяли. Ну тоді друга відповідь є. Ну якщо ви Януковичу обіцяли, то ті 4 мільярди, які вже отримала, чи 3 мільярди, які вже отримала Янукович, то нехай Янукович і віддає. Ну так, між іншим. Але я розумію, залишилось знайти. Ну, можливо, десь його знайдуть, як цього Саддама Хусейна в якійсь ямі, де він буде весь оброслий бородою, значить, у вошах сидіти. Найгірше буде, коли знайдуть не Януковича, а знайдуть його труп. Бо тоді дуже багато що, і дуже багато якихось кінців поховають у воду. І я думаю, що зараз Янукович найбільше боїться своїх друзів-соратників, які можуть його просто вбити для того, щоб списати на нього все, що натворили в цій країні. А один Янукович цього натворити не міг. Це, ну, там десь є виставлена претензія чи підозра, може, якимось 5-6 особам, а насправді грабіжників були сотні, якщо не тисячі. Це всі ці системи, судова, прокурорська, міліцейська, ну і так далі. І ті всі рекетня, котра відбирала бізнеси, це сотні, якщо не тисячі людей грабували цю країну. І вони найбільше зацікавлені в тому, щоб списати все на тільце однієї людини. Ну, ви дуже м'яко сказали. Одного історичного вже тепер персонажа. Зараз багато хто каже, що навіщо нам там рухатись до Європейський Союз і Росію не варто, і то давайте ми такий суверенітет собі збережемо. В тій такій фінансовій ситуації, в якій ми зараз опинилися, чи можемо ми самі випорпати з цієї ями? Не треба слухати ідіотів і провокаторів. Значить, Україна не може бути. Україна не є таким великим економічним суб'єктом, політичним суб'єктом, з політичним сувереном, тобто незалежним політичним гравцем, який може собі дозволити, як Китай, чи як Сполучені Штати Америки, чи як Росія, бути самостійним. Він так чи інакше мусить прилинути до якогось бережка. Ті, котрі зараз про це ляпають язиками, насправді є звичайними проросійськими провокаторами, котрі хочуть Україну зберегти в такому нібито нейтральному стані для того, щоб рано чи пізно Росія черговий раз
зробила спробу підгребсти Україну під себе чи до себе, чи не знаю вже як то сказати. Україна так чи інакше повинна інтегруватися і змушена буде інтегруватися в один із великих геополітичних проєктів. Це або в європейський геополітичний проєкт, або в євразійський з товаришем Путіним. От вибору другого нема. Дівчина має виходити заміж або за Петра, або за Миколу. Залишатися в нейтральному стані – це означає і в нікуди. Ви говорили про тотальну корупцію, в якій було задіяно дуже багато людей. Зараз всі говорять про те, що Україна, якщо подолає цю корупцію, це буде нова країна, та? Зламати систему. Можливо, знизу? Чи нам все ж таки треба сподіватися на якісь рішення Верховної Ради? Багато хто озирається на Грузію, кажуть, вони змогли і ми зможемо. Які ваші такі можливі сценарії, рецепту я такого, якби, знаєте, якщо б знав прикуп, то пив би шампанське. Рецепту ні. Звичайно, ми можемо якоюсь мірою переймати приклад Грузії. Це дійсно фантастика, щоб грузинські аналоги цих наших даїшників не брали хабарі. Я собі уявити не міг такого. Тим не менше, це факт. Друге, єдиний шлях, який є в напрямку цього, це зменшення кількості дозвільних цих процедур, які є в країні. Чим менше ми будемо потребувати якихось справочок, дозволів, погоджень і всякої іншої дурні, тим менше буде можливостей здерти з нас гроші. Це один із найефективніших шляхів. Але це можливо подолати за рахунок того, що люди об'єднаються і так, як вони стоять на Майдані, перестануть давати ці гроші, так? Ви хороша людина, на відміну від мене. Ви вірите в те, що людську природу можна змінити. Ісус Христос 2000 років, та не Ісус Христос, ще пророки приніс, Мойсей приніс скрижалі, де було написано «Не укради». І з того часу людська природа практично не змінилася. Очевидно, нам треба трошечки іншим шляхом йти. Це не означає в церквах і всюди інше голосити цю правду «не укради». Тим не менше, треба шукати інші шляхи. Самі люди, з огляду тільки на моральну поставу, цього не змінять. Мають бути регуляції, котрі це зроблять. Чи здатна ця Верховна Рада, на вашу думку, таке прийняти і проголосувати? Ця Верховна Рада не здатна цього зробити. Ця Верховна Рада є обрана на корупційній основі. Добра половина, якщо не більша половина, купила собі свої місця в цій Верховній Раді. Те, що вони зараз так голосують, то вони голосують під тиском Майдану і страху. Насправді, цю Верховну Раду треба переобирати, гнати патиками звідти. З цією Верховною Радою вона свою справу має зі страху зробити, а далі треба міняти на щось інше. Я не впевнений, що інша буде краща, але чим частіше ми будемо міняти, зняти з них цю недоторканність, ні в якому разі її не можна залишати. Тому що це єдиний резон для цих бізнесменів і так далі ховатися там за цією недоторканністю, позбавити їх всіх цих пільг. Якщо ви вже такі достойні пани і хочете працювати для народу, то чому ви повинні отримувати, я не знаю, там неймовірні пільги? Отримуйте середню зарплату. Скільки? 5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень. Якщо Верховна Рада таки прийме рішення про парламентські вибори, Майдан може розходитись і йти контролювати підготовку до цих виборів? Я думаю, що Майдану треба ще тримати ту холодну ручку на шиї тих мерзотників по максимуму, скільки можна. Ну, але якщо, наприклад, рішення про вибори будуть там, про вибори на наступний рік, це рік в стані Майдану жити доволі складно. Майдан може змінювати свою форму. Він може перетворитися в громадську організацію. Це не обов'язково стояти там на Майдані в безпосередньому сенсі того слова. Автомайдан не обов'язково мусить там стояти. Автомайдан може бути у вигляді мобільних автомобільних груп, котрі можуть приїжджати під помешкання чергового там можновладця, чи це буде Кличко, це Яценюк, чи там Тягнебок. І відповідно демонструвати свою поставу і тиснути на нього відповідним чином. Майдан повинен змінювати свої форми діяльності. Це не обов'язково ті форми діяльності, які були ефективні, коли боролися з режимом Януковича. Хоча я думаю, до якогось часу, принаймні до часу виборів президента нового,
він повинен зберігати, ну, можливо, трошечки редуковано, але залишатися на Майдані з палатками, з усім. І, може, навіть з тою зброєю, яку він має. Інтелігенція і звичайні львів'яни просять політиків не спекулювати мовним питанням. Як це до них донести? Це також треба зробити за допомогою Майдану? Ну, інтелігенція і львів'яни вже зреагували на абсолютно ідіотичні підскоки цих недовчених різного роду депутатів, котрі там зірвалися в перший же день займатися тим, чим не треба насправді було займатися. Чи відміна цього злощасного закону Колісниченка про мову, Колісниченка-Ківалова, по-моєму, про мову, вона абсолютно необхідна. Але не той момент, коли це робилося. І, як на мене, це чиста провокація. Провокація або ідіотів, це в кращому випадку, а в гіршому випадку просто провокаторів, котрі працювали на Росію. Так само, як і промови Орлиць, котрі там в перші ж години, як тільки парламент почав працювати, почали щось там вивискувати на предмет націоналістичної революції і так далі. Весь схід України дивиться. А це нещастя, там щось лепече, невідомо що. Тому це була тільки реакція. І слава Богу, що ця реакція пішла зі Львова. Бо саме зі Львова чекали цієї реакції. І вона вже спрацювала. Я думаю, вона значною мірою змягчила ці ідіотизми тих наших недовчених депутатів. Так, але зворотньої реакції від них наразі немає. Зворотня реакція є. Просто він відчуває, я відчуваю тисячі буквально відповідей, тисячі емейлів отримаємо. Зворотні реакції, знову ж таки, від тих самих людей, але політики знову... Що стосується політиків, ну, я думаю, що вони зараз трошечки призупинили свої ці підскоки, безглузді. Mm-hmm. Навіть в сенсі формування наступного кабінету міністрів, вони вже збиралися там в кулуарах ділити, mm-hmm. вже деребани шов, тьорки так звані. Хтось там, здається, з сотників прорвався вже всередину Верховної Ради і ці їхні... Це знову ж таки львів'янин, який тоді слава сказав Богу, про... І знову зупинив оцих... З цих слів нема. Народних обранців в лапках. Чи має так само Майдан, на вашу думку, пане Тарасе, затверджувати, обговорювати кандидатури тих, хто таких місцеві кандидатури там? Голова обласної державної адміністрації. Я думаю, що стосується обласних державних, обласної ради і так далі, тут вони обиралися так само корупційно, так само по-підлому. Я не буду говорити, що того далі не буде, але, можливо, трішечки менше. Ну, змінити треба все-таки оце. Я думаю, що депутатів і обласної, і міської ради, і так далі, ці самі перевибори треба робити. Ну, не можна в старому дранті будувати нову країну. Це старе лахміття політичне, дуже різне. І колишніх регіоналів, але також і інших, скажімо так, делікатно, треба скинути в кінці кінців. Треба цього позбутися, хай пройде перезагрузка виборів. Хто був нормальним, того знову оберуть, хто був А наскільки може Рада оновитись на відсотковому відношенні? Я не скажу, наскільки оновитися. В різних радах є по-різному. Кількість мерзотників в кожній раді є різною. Так що, але оновлення потрібне. Потрібно запустити нове повітря в ці приміщення. Не може бути ті люди, котрі йшли до влади, чи в міській, чи в обласній раді, чи в якійсь районній, для того, щоб дерибанити ділянки, щоб розкрадати і так злиденний місцевий бюджет, а вони там залишилися. І в колишні регіонали, і теперішні опозиціонери, так звані. Ну, ми всі люди, я людина з певним досвідом, і в тому сенсі, для мене це речі абсолютно очевидні. Ще раз кажу, я абсолютно не маю ніяких ілюзій на предмет того, що на наступну каденцію прийдуть якісь ангели небесні, не прийдуть. Але хоч більш-менш про очищення відбудеться, і чим частіше ми мінятимемо цих депутатів, тим воно буде краще. Львівська група у Верховній Раді. Львівська – це я називаю тих, хто вихідці зі Львова, так?
Ну, це нема, не її немає, це її немає в оформленому стані, бо зі Львова є і депутат, комуніст, депутат Голуб, уже котру каденцію, помічник якого був снайпером і вбивав людей на Майдані. Це теж львівська група? Ні, я кажу про тих, хто вихідці зі Львова, там останнє це Свобода, та їх, напевне, найбільше тих представників нашого регіону, так географічно, в новій Верховній Раді. Чи може з'явитися якась інша частина львів'ян? Я кажу про те, що зараз багато хто висловлює таку певну якусь пропозицію там Садового в президенти. Чи можливо його Самопоміч має якийсь шанс потрапити в нову Верховну? Я не знаю, що там щодо Самопомічі, ця партія має якось розвинутися. А що стосується Садового, то хай буде краще тут у Львові. Я думаю, для міста краще буде, можливо, ніж там, в тому Києві. Президенти, я не впевнений, що це ті ролі, які він повинен відігравати, там президентів у Києві своїх вистачає. От. Що стосується тієї групи, яка могла би прийти до Верховної Ради в випадку наступних виборів до Верховної Ради, я думаю, вона зміниться, ця конфігурація зміниться, хтось залишиться, але більша частина, напевно, поміняється. Чи не вважаєте ви, що нам треба якось зменшити кількість кандидатів президента, щоб люди не розпорошувалися? Ну, трудно, знаєте, закон цього не регламентує, а ціла купа є таких, як, наприклад, Добкін, котрий хоче просто 3 місяці бути кандидатом, щоб бути недоторканим, щоб його до тюрми не взяли, а через 3 місяці він десь втече або в Росію, або, не знаю, в Молдову. Наприклад, це є такі, є ще купа ідіотів, котрі будуть з граблями ходити і казати, що вони в президенти з вилами, чи точніше з вилами ближче до правди. Може звузити це коло, щоб були реальні кандидати, як звузити? І люди не розпорошували? На то треба знову снайперів, розумієте? Але, або не той, можна. Закон це звужувати можна з допомогою того, так би мовити, того, вони там закладають якісь гроші, здається, 2 мільйони не то гривень, не то чого вони повинні там закладу дати. Може підняти то до 5, щоб різного роду аферисти ну я не знаю, божевільні не лізли туди. Дякую, пане Тарасе, за такі ґрунтовні і змістовні відповіді. Отож, нагадуємо, в ефірі студії «Твого міста ТВ» був Тарас Возняк, редактор незалежного культурологічного часопису «ЇІ». Відеозапис ви зможете побачити на нашому сайті «Твоє місто ТВ». Дякую вам, до зустрічі.